Надземний перехід на Слобожанському проспекті відкрили ще у квітні цього року. Однак для маломобільної частини мешканців міста ця конструкція не допомагає. Там нема спеціального обладнання для транспортування інвалідних візків. До червня залишалися два переходи, але для наземного змінили режим роботи світлофору, що теж не зарадило ситуації. Люди продовжували перетинати проспект бігцем. Почастішали ДТП за участю пішоходів. Після чергової загибелі людини наземний закрили. Поставили паркан і зовсім прибрали світлофори. Містяни знову обурені. Мами з дитячими візочками, маломобільні люди опинилися за бортом цивілізації вкотре. Тоді міська влада вирішила дізнатися у громадян, який тип переходу влаштував би усіх. Зараз руководством міста нашему управлению дано задание провести исследование общественного мнения вокруг этого пешеходного перехода, который сейчас закрыт на данный момент. Пешеходный переход наземный, он опасен, он находится в зоне концентрации ДТП. А как вы понимаете, человеческая жизнь дороже всего, поэтому пока он закрыт. Вот. И по результатам исследований вот этих уже будет доложено руководство эти результаты, и руководство примет решение дальнейшей судьбы этого пешеходного перехода.